Ті гонщики. Тюнінговані турботачки. Блорг. Гонщики, я відкрию вам секрет. Чому машина Блорга найкраща? Бо в ній використано позаземну технологію. А щоб заморозити суперників, у мене є морозна формула. Стрілянину Блорг любить більше за перегони. Так, Блорг заморозить Шазума. Портал у гаражі, міксуй і газуй. Усередині наші машини тюнінгують. Ми отримаємо безпечні можливості. О, Блорг любить стріляти морозними променями. Гаражі, міксуй і газуй. Це технологічні портали, звідки машини виїжджають цілковито іншими. Моя стала суперпотужною. А моя магічною. І Блорг, на щастя, більше не стріляє променями. Я вже не маю морозних променів. Ті-рейсерс. Приготуйся до шалених гонок та крутих трюків. Жени поміж гір та пустель до перемоги. Змінюй деталі машинки у гаражі. Знайди рідкісного X-гонщика. Більше 500 унікальних комбінацій твоєї машинки. T-Racers. Міксуй та драйвуй. Проте маю тепер електричні заряди. Удар блискавки – це неймовірний постріл електричним зарядом. Стань же хіттям для суперників і шокуй їх. Удар блискавки – запускаю! Ой-ой, це ще гірше! Мої схеми перегріваються! Обожнюю інопланетні промені! Блорг мене підсмажить, але є ідея. Поїду за ним, і промені мене не дістануть! Удар блискавки – ні, а астровибух – так! Астровибух вбирає всю енергію сонця, щоб наділити машину силою сонячного вибуху і підсмажити суперників. Астровибуху – максимальна потужність. Блорг підкорить треки в усій галактиці. Чемпіон.